206 мільйонів гривень колектив Хмельницької атомної електростанції перерахував на потреби Збройних сил України. Та на цьому не зупиняються. Щоденно намагаються докласти зусиль, аби наблизити перемогу України. З останнього на потребу військових закупили 2 приціли та 2 тактичні ручки. Це надзвичайно важливі речі на передовій, запевняють волонтери. Знайти їх вкрай непросто. Їх замовляли з Америки, ми цей заказ замовлення це чекали 3 місяці, якщо не помиляюсь. Але речі дуже важливі, як, наприклад, є дрон, да? Він там літає там, на 2-3 кілометри. Є підсилювач, який дозволяє йому там літати там, в 2-3 рази далі і виконувати свої бойові операції. На знак вдячності військові завжди надсилають на підприємство акти прийомів передач та відеозвіти, адже розуміють об'єми коштів, які витрачають на закупівлю всього необхідного. Це обладнання зараз попадає для десантників, десантно-штурмова бригада, яка працює в напрямку Бахмуту, і дуже там дуже тяжкі йдуть бої. Ось, але ось це обладнання дуже як сказати, по-перше, це збереже життя. По-друге, полегшить виконувати бойові завдання. На знак подяки за всебічну підтримку волонтери передали колективу Хмельницької атомної електростанції прапор із підписами військовослужбовців.